Україна впевнено перетнула межу нового року, чекаючи на більш позитивні новини та рішення. Ми ж згадаємо гучні та резонансні теми, що мають всі шанси стати головними і у новому 2021 році. З вами Анна Кошман і підсумкові новини на першому діловому. Ми починаємо. Рішення, що дорого обходяться нашій державі, вітчизняні посадовці, на жаль, вже традиційно ухвалюють доволі часто. Іноді навіть не замислюючись над тим, якими будуть наслідки такої законотворчості. І справа тут не у знанні чи незнанні законів, справа в уникненні відповідальності. Приміром, такої, за яку майже одностайно восени проголосували судді Конституційного суду – і практично звели на нівець всі напрацювання нашої держави у відносинах зі світом та особливо міжнародними фінансовими інституціями. Бо як не крути, а саме стійкість антикорупційної інфраструктури є одним з критеріїв для низки цілей у відносинах, приміром, з євроспільнотою. І не тільки з нею. Тож тема конституційної кризи не втрачала актуальності до самого завершення року. Більш того, говорять про неї і зараз. Конституційна криза спіткала Україну восени 2020 року і, звичайно, на перший погляд засідання КСУ стало початком надзвичайного скандалу. Адже розглядали судді подання депутатів, які попросили визнати такою, що не відповідає основному закону, статтю 366.1 Кримінального кодексу. Саме вона й передбачала покарання посадовців і самих суддів, у тому числі за недостовірне декларування. Ішлося і про статтю 368.5 – незаконне збагачення та обмеження повноважень НАЗК у частині перевірки декларацій, а також доступу до інформаційних баз даних та державних реєстрів. І все б нічого, якби не вердикт самого суду, що погодив подання депутатів. Дуже дивний спосіб його винесли. Навіть суддям самого КС роздали зранку і в обід голосували, хоча мають за 3 дні роздавати. Та це не єдине, що викликало сумніви, особливо якщо пригадати, що 11 з 15 голосувавших суддів, увага, мають у біографії темні плями, пов'язані із корупційними скандалами, підігруванням олігархам та приховуванням доходів. Тож і серед суддів, які голосували за, голова КСУ Олександр Тупицький, який під завісу 2020-го оскандалиться ще й через тіньову участь у приватизації Зуївського енергомеханічного заводу. А суддя Віктор Городовенко замішаний у вимаганні хабара в 100 тисяч доларів і пов'язаний із 5-м президентом Петром Порошенком. Та Віктор Кривенко, що свого часу, за даними ЗМІ, допомагав тому ж Порошенку вирішувати його питання по Ленінській кузні. Ірина Завгородня має незадекларований Land Rover і, за даними ЗМІ, пов'язують зв'язки з олігархом Григорієм Суркісом. Олександр Касмінін приватизував службову квартиру, визнав неконституційним курс на повноцінне членство в Євросоюзі і НАТО. Володимир Мойстик незадекларував 150 тисяч гривень. Сергія Саса пов'язують із політичною силою «Батьківщина», а Ігор Сліденко двічі не задекларував дохід в сумі 330 тисяч гривень. Петро Філюк, який ще кілька років тому отримав 6 земельних ділянок під Луцьком безкоштовно і звів елітний маєток. Галина Юровська, її пов'язують із екс-міністром юстиції Миколою Оніщуком, тож легітимність рішення, ухваленого судом, одразу поставили під сумнів. Об'єктивно, це ще принципи римського права, суддя не може бути суддею у власній справі, тому рішення Конституційного суду, незважаючи на його суть, не може вважатися легітимним. Ситуація набувала все більшого резонансу і ледь не звела на нівець всі прагнення України на продовження відносин з ЄС та міжнародними фінансовими інституціями. Адже саме стійкість антикорупційної інфраструктури є одним з критеріїв для низки цілей у відносинах, приміром, з євроспільнотою. І не тільки з нею, тож не забарилася і реакція президента, який хотів позбавити повноважень усіх суддів. Сьогодні робота Конституційного суду я оцінюю як ураган, такий неочікуваний сюрприз, який спрямований проти держави України. Впевнений, що багато людей за цим стоїть.
У парламенті своєю чергою навіть збирали більше 200 підписів на позбавлення суддів повноважень. Однак до справи не дійшло. Депутати одразу зазначали, звернення до суддів не матиме юридичних наслідків. Хотіли лише сигналізувати, що як парламентарії засуджують їхнє рішення. Експерти ж вбачали у діях народних обранців показовість та роздування інформаційних хвиль. Це жодним чином не вплине на юридичну значимість будь-якого голосування. Факт зібрання підписів. Більш того, що ці підписи наявні, що вони відсутні, все рівно, якщо ви вже порушуєте правові норми, да, то тоді вже немає значення, на якому саме етапі ви їх порушуєте. Великим рахунком це така профанація. У подальшому Україна докладатиме чимало зусиль, аби запевнити євроспільноту у дотриманні обраного курсу, поновить відповідальність, хоча з низкою пом'якшень та чекатиме висновку Венеціанської комісії, аби знов-таки, спираючись на її висновки, визначитися із демократичними механізмами. І дочекається, а європейські правники зазначають, Конституційний суд не може бути покараний, але потребує деполітизації та реформування. Не залишиться осторонь і у Європарламенті, і порадять якомога швидше провести реформування Конституційного суду. Два моменти. Перший – важливо якомога швидше відкрити правомірне провадження проти тих суддів Конституційного суду, щодо яких є підозри в корупції. Те, що запропонував Зеленський, тобто звільнити суддів, я вважаю дуже сумнівною справою. Позиція полягає в тому, щоб почати провадження проти імовірно корумпованих суддів і їх усунути з посади за допомогою процесу, який не порушує принципи правової держави. Що ж до, так би мовити, оновленого закону про відповідальність за брехню в деклараціях, однак без покарання у вигляді позбавлення волі, то він здобув не меншої критики, ніж сам скандал навколо рішення КС. Тож влада обіцяла в січні винести оновлений законопроект у Раду, а відтак і поновити тюремне ув'язнення. Багато хто з народних депутатів не хотіли, щоб було покарання у вигляді позбавлення волі. Тому був ухвалений законопроект з компромісною редакцією. І зараз ми виправляємо помилку. Я згоден, що цей законопроект треба допрацювати, щоб не було суперечок з приводу тих чи інших норм. І допоки вся увага була прикута до висновків, голосувань та рішень, одразу два правові органи виявилися практично безпорадними. Тож у НАСК були змушені закрити низку вже порушених кримінальних справ проти посадовців. Закривають їх і досі, чекаючи нового голосування. А справа навколо рішення КСУ під завісу року поступово перейде в іншу площину. І іншу окрему справу, у якій головним фігурантом виявиться сам Олександр Тупицький та його минуле. І стосуватиметься воно вже не скандаль, рішення КС, а фактично рейдерського захоплення Зуївського енергомеханічного заводу, у якому Тупицький, за даними журналістського розслідування, відіграв не останню роль, допомагаючи придбати активи підприємства за безцінь місцевому бізнесмену Владиславу Дрегеру. Але це вже буде інша справа. А указом президента про відсторонення Тупицького з посади на 2 місяці і черговою, так би мовити, суперечкою з тим самим КСУ. Тож конституційна криза в Україні, що схоже, почалася задовго до 2020-го, має всі шанси стати черговим антитрендом вже у новому 2021-му і тривати чи не весь рік. Утім, як то кажуть, неконституційним судом єдиним. Вистачало скандалів за участі відомих українців і за межами держави. Хоча, знов-таки, мова про уникнення відповідальності та виведення чималих активів за кордон, що іноді йшли як інвестиції. І те, що на перший погляд відбувалося у рамках законодавства, хоча й кіпрського, згодом перетворилося на скандал світового масштабу з корупційним присмаком та довгим кримінальним шлейфом. Практика надання громадянства в обмін на інвестиції в економіку тієї чи іншої країни існує вже давно. А до так званої «золотої десятки» традиційно входять паспорти Мальти, Кіпру, Австрії, країн Карибського басейну та навіть Туреччини. Тож власники мільярдних статків прагнуть отримати таке громадянство, вивести частину грошей та почасти уникнути покарання. Скандал навколо кіпрських золотих паспортів спалахнув у серпні 2020-го після розслідування телеканалу «Аль-Джазіра».
у списку, що пізніше опублікувала газета «Політікс», серед тих, хто отримав таке громадянство, опинилися і прізвища українських олігархів та можновладців-корупціонерів, які спочатку інвестували в кіперську економіку від 2 до 2,5 мільйонів доларів і щонайменше 500 тисяч доларів з цієї суми витратили на купівлю житла на території країни. Та проблема в тому, що ці особи перебувають у зоні так званого високого ризику, тобто фігурують в кримінальних справах на батьківщині. Тож цей факт кіперська влада швидше за все ігнорувала. Серед українців у списку, зокрема, фігурують олігарх Ігор Коломойський, члени його сім'ї, бізнес-партнер Коломойського Геннадій Боголюбов, бізнесмени Костянтин Григоришин і Віталій Гайдук з дружиною Оленою, а також Михайло Кіперман з дружиною. ЗМІ також пов'язують його з Коломойським. І хоча влада Кіпру таки почала розслідування законності видачі золотих паспортів, експерти впевнені, результатів годі й чекати. Ситуації із подвійним громадянством, вони викликають постійні скандали політичні в Україні. Можливо, це і притягне увагу правоохоронців, проте я не прогнозую, що це буде досить таким гучним скандалом і якийсь результат значний буде досягнутий. Українське законодавство, в першу чергу, не налаштоване таким чином, щоб перевіряти відповідні обставини, і це, можливо, є недоліком. Тим часом Євросоюз у жовтні розпочав дисциплінарну процедуру проти Кіпру за їхню програму отримання громадянства в обмін на інвестиції. З'ясувалося, що країна не вимагала підтверджувати реальний зв'язок заявника з країною, у якій він збирався отримати паспорт, тобто йому не обов'язково було там проживати. Комісія вважає, що надання громадянства за певну плату або інвестиції без реального зв'язку з країною-членом підриває суть громадянства в ЄС. У серпні цього року Кіпр вирішив таки змінити умови програми отримання громадянства в обмін на інвестиції. Такі, так би мовити, політично значимі особи, як депутати, високопоставлені чиновники, судді та мери, могли отримати паспорт Кіпру, якщо вже не перебувають на посаді щонайменше рік. А згодом влада Кіпру взагалі почала позбавляти громадянства олігархів, які отримали його в обмін на інвестиції. Як стверджують експерти, через втручання Європи. І безпека в Європі змушує ці країни підходити більш ретельно до перевірки клієнтів і суб'єктів, які знаходяться на їх територіях, і відповідним чином і звужуються можливості для інвестування в ці країни і для ведення бізнесу з точки зору приховування бенефіціарів, бізнесу, непрозорості тощо. Нині ж золоті паспорти на паузі. На тлі скандалу міжнародного масштабу з 1 листопада влада Кіпру заявила, скасовує програму отримання громадянства в обмін на інвестиції в свою економіку, що після кризи 2013 року завдяки золотому громадянству отримала близько 8,5 мільярдів євро. Загалом же, підсумовують аналітики, український бізнес тісно пов'язаний з Кіпром, бо більше 6 тисяч або 7% юридичних осіб мають серед своїх засновників чи бенефіціарів кіперські компанії. При цьому у приватних акціонерних товариствах кіперський слід помітний у кожній 15-й прат. Експерти пояснюють, звичка реєструвати бізнес на Кіпрі з'явилася ще в 90-х роках. Така тенденція була популярна, щоб захиститися від можливих арештів або ж рейдерства та зберегти анонімність. Здебільшого мова йде про компанії важкої промисловості, нерухомості, страхування та комунікацій. І переважно за цим стоять українські олігархи. А от далі мова вже не про мільярдні статки та олігархів-втікачів, а про дрібний бізнес, якому у 2020-му залишалося хіба що збитки рахувати та гучно відстоювати свої права і сподіватися на диво. Протестні настрої серед підприємців простягнулися чи не червоною стрічкою через весь 2020-й. Особливо насиченою була друга половина року. І страйкували вже не тільки через карантин, а й вимагаючи скасування тотальної фіскалізації. Бо перспектива запровадження останньої виявилася не менш реальною, ніж знов-таки той самий локдаун. Нас гнобили з самого початку нашого движення підприємців з 90-х. Ми пережили рекет, ми пережили кризиси, не одну. Мы все переживем. Уходим только с положительным результатом. А от влада запевняє, підприємці про своє дбають, а про покупця забувають, бо ухвалені закони гарантують чек та можливість отримати кешбек. Однак діалогу з активістами не вийшло.
Вони захищають свої інтереси, але я переконаний в тому, що ці інтереси не співпадають з інтересами суспільства. Право кожного громадянина, право кожного споживача, і, до речі, ваше також право, це право отримати чек на товар. Я закінчу. І ховалися від обурених підприємців не всі. Деякі політики, аби домогтися симпатії, нищівним чином критикували прийняті для ФОПів закони та закликали врятувати малий бізнес. Ми зараз для того, щоб дати можливість людям добровільно застосовувати касові апарати. Наша славна команда владна вирішила обкласти наших підприємців додатковими податками, немовби під хорошими гаслами. Давайте ми цю курицю ще подоїмо, щоб більше було грошей. Наша моновлада здійснює геноцид малого і середнього бізнесу. Та на ділі все закінчилося лише гучними гаслами, бо підтримки мітингарі так і не отримали. Ні одна політсила нам не помогла. Ті, які хотіли нам помочь, потім давали задню і нічого не ділялись. Натомість 1 грудня прийняли закон, що відтерміновує обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій до 1 січня 2022-го. Та активісти кажуть, цей час нічого не змінить, наполягають, аби фіскалізацію для малого бізнесу взагалі скасували. Що може бути хуже смерти, если это ожидание самой смерти. Ну что нам даст тот год, который очень быстро проходит? ФОПы-труженики на самом деле. ФОПы у нас неделя промелькает, как один день. Понимаете? И опять выходить, опять на Майдан все устали, все хотят домой, все хотят в свои семьи, к своим детям. В свою чергу урядовці твердять, фіскалізація необхідна не тільки тому, що це одна із вимог Міжнародного валютного фонду, а ще й тому, що веде до детінізації ринків. Отримати чек, фіскальний чек на ліки – це абсолютно нормально, і це гарантує те, що ці ліки не контрафакти. Якщо ви отримуєте чек на електроніку, ви можете здати цю електроніку вашому продавцю, отримати гроші за неї. Це захист споживачів. Будемо откровенні, ні один ФОП налогів не платить. Ніяких. Так, всі налоги платить конечний потребитель услуги либо товара. Именно он, именно в цену для него закладываются вот те проценты, которые человек потом... ФОПи ж констатують, бояться не касових апаратів, а труднощів, які виникнуть. Зокрема, це стосується додаткового бухгалтерського навантаження та браку технічних можливостей у мікробізнесу з сіл. Я на сьогоднішній день не боюсь апарата касового. Я боюсь того, що касовим апаратом мене примусять бути винним всім. Я не відчуваю на сьогоднішній день захисту взагалі від держави, від законодавчої бази. Говорять про касовий апарат. Ви розумієте, що у мене около 5 тисяч найменувань, якщо не більше. У мене розходнички. І для того, щоб мені ці товарно-касові апарати поставити, щоб ці всі остатки вести, мені год треба тільки потратити, щоб це все довести до ладу. І справді, використання касових апаратів – звична практика для розвинених країн світу. До прикладу, Австрія, Італія, Бельгія та Словаччина мало не десятиліття тому впровадили контрольно-касові апарати або їх аналоги. Так, ці системи захищають від крадіжок з боку співробітників, запобігають маніпуляції зі звітністю на місцях та зменшують навантаження, яке представляють собою податкові перевірки. Утім, в Україні технічні можливості для таких нововведень є далеко не всюди. І от скажіть, будь ласка, як можна в селі всім вести касовий апарат? Коли там інтернет, не зрозуміло, чи в кожній хаті. Тобто проблема тіньового сектора чи необлікованого сектора виникає не через ФОПів, а через нездатність держави запропонувати адекватну модель. Але спочатку зробіть інфраструктуру, а потім нав'язуєте вже оці правила гри. Зазначимо, окрім фіскалізації, під кінець року підприємці вимагали й право на працю під час січневого локдауну. Наголошували, він призведе до непоправних збитків і може остаточно поховати український малий та середній бізнеси. І влада навіть ухвалила законопроєкт про компенсації для підприємців у вигляді одноразових 8 тисяч. Однак таку допомогу ФОПи розкритикували, мовляв, 8 тисяч для бізнесу – це не гроші. То, что наша власть кинула вот эту подачку, вы знаете, так называемую 8 тысяч, вы знаете, это просто копейки. Аренды платят люди по 20, по 50, по 60 тысяч. А у відповідь на невдоволення постійно мітингуючих підприємців фахівці зазначають, акції протестів – це далеко не боротьба за свої права, а добре сплановане політичне замовлення. І очевидно, що таким протистоянням хочуть скористатися політичні сили, і це цілком природньо. Всі помилки влади використовуються опозицією
з метою прийти до влади. Це очевидно, це політична боротьба. І поки ситуація залишається невирішеною, експерти констатують, новорічні свята дещо пригальмували ситуацію. Однак конфлікт може спалахнути з новою силою вже після січневого локдауну. А от сильним світу цього олігархам, які і так мають визначальний вплив на економіку нашої держави, у 2020-му вчергове надали, як то кажуть, святу індульгенцію – майже на все. А на додачу – ще й шалені дисконти на купівлю електрики. І якщо на перший погляд владні структури тут згадуються лише опосередковано, а головним винуватцем скандалу є Енергоатом, то за умови детального розгляду ланцюг приводить і до Міненерго, що й стало ініціатором так званих спецаукціонів, на яких електрику можуть купувати лише окремі великі підприємства, які нині, як відомо, у більшості олігархам і належать. У 2020-му Енергоатом із шаленими дисконтами продавав електроенергію українським олігархам. Зокрема, в листопаді Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча зміг купити електроенергію зі знижкою 20% до спотової ринкової ціни. Вартість продажу склала 1285 гривень за мегаватт на годину. У той же час на ринку на добу наперед ціна складає близько 1600 гривень. На конкурентних аукціонах без обмежень зазвичай такі дисконти становлять не більше 10%. Всього на цьому аукціоні Енергоатому було лише 3 учасники. Така низька їхня кількість зумовлена тим, що це так званий спеціальний аукціон, де електроенергію можуть купувати лише окремі крупні підприємства. А от ініціювало введення таких аукціонів Міненерго цього червня. За дешево минулого року купили електроенергію на аукціоні Енергоатому і фірми The Trading Deteco та United Energy з групи «Приват». Останні заплатили найнижчу ціну серед усіх учасників – 682 гривні за мегаватт на годину. Як зазначають у ЗМІ, Енергоатом вів торги так, що трейдерам-олігархів можна було продавати великі залишки за низькими цінами. При цьому максимальна вартість продажу нічної електроенергії на ринку на добу наперед – майже 1230 гривень за мегаватт на годину. Причому цікаво, що Коломойському електроенергія потрібна для своїх феросплавних заводів, а Ахметову навіщо, ви думаєте, електроенергія Енергоатому? У нього ж є свої сонячні, в нього є свої теплові, але він ще купує атомну за дешево і потім буде за дорого, швидше за все, продавати на ринку, ще й на цьому наварить собі просто на рівному місці грошей. Своєю чергою Вищий антикорупційний суд зобов'язав НАБУ відкрити розслідування проти Енергоатому за фактом продажу електроенергії нижче ринкової вартості, що завдало мільйонних збитків держпідприємству. Енергоатом поставлен в такі умови, що він готов продавати любому, хто согласиться взяти його електроенергію. Як завжди, тут більше підсуетились компанії, які принадлежать олігархам. Деньги йдуть к деньгам, і ця традиція тут працює. Тим часом Енергоатом звинувачує у своїх збитках Міністерство енергетики і заявляє, відомство обмежує атомну генерацію на користь теплової. Вважає, що усьому виною рішення урядовців переглянути прогнозний баланс електроенергії на 2020 рік. Збільшили кількість ремонтів і зупинили одразу кілька блоків АЕС. Кажуть, саме це і призвело до порушення графіку робіт на атомних електростанціях. І як наслідок, занизилася частка у атомної генерації в осінньо-зимовий сезон, коли на ринку електроенергії зазвичай спостерігається дефіцит. Заяву Енергоатом зробив у відповідь на звинувачення Міненерго, яке поклало відповідальність за простій енергоблоків АЕС на держпідприємство. Найбільше падіння обсягів виробництва електроенергії виникли з квітня цього року, саме тоді, коли були введені балансові обмеження. Вперше в історії вітчизняної атомної галузі 3 енергоблоки були виведені в резерв, інші працювали з обмеженнями потужності від 10 до 40%. Така ситуація завдала майже 1,5 мільярда гривень збитків, нарікають у Енергоатомі. Таке рішення міністерства не враховувало ні технічних нормативів експлуатації енергоблоків АЕС, ні графіків планового ремонту. Графік ремонту енергоблоків АЕС розроблявся заздалегідь і враховував численні фактори, зокрема балансове навантаження, пори року, технічні норми і правила. Але через недалекоглядні рішення міністерства цей графік був порушений, що призвело до зміщення термінів виконання регламентних ремонтних робіт на енергоблоках Запорізької та Рівненської АЕС. Однак не всі експерти підтримують сторону Енергоатома. Деякі вважають дії міністерства раціональними та необхідними в період масового локдауну.
Почему был пересмотрен баланс прогнозный? Когда начался карантин, все малые и средние бизнес позакрывались и прочее, вот этот двухмесячный весенний карантин. И был пересмотрен прогнозный баланс производства электроэнергии, потому что электроэнергию хранить негде, и ее нужно производить столько, сколько потребляешь в данный момент времени. Поэтому это отразилось на всех, у всех выработка уменьшилась. Так чи інакше, проте рішення Міненерго призвели до зростання виробництва електроенергії тепловими електростанціями. Їх частка в енергобалансі країни в періоди обмежень почала перевищувати частку атомної генерації. Зауважимо, минулоріч 63% теплової генерації забезпечував енергохолдинг ДТЕК, що належить Рінату Ахметову. Именно Минтопэнерго организовала этот рынок, который дискриминировал Энергоатом, возложила на него ответственность за продажу электроэнергии, производимой АЭС на солнечной энергии. Потому что так не продашь. Ответственность ложится на государство. И эту ответственность государство переложили на Энергоатом, прикрываясь тем, что это государственное предприятие. Тож, хто винний у тому, що Енергоатом невпинно збиткує, Міненерго, якому держпідприємство підпорядковується, чи сама компанія? Експерти не можуть дійти до одностайного висновку. Натомість питання, кому це вигідно, сумнівів не викликає. Адже єдині, хто лишається у виграші після корупційних лобістських аукціонів та відключень енергоблоків – українські олігархи-монополісти в своїх галузях економіки. За останні роки влада обіцяла заводу «Антонов» держзамовлення, інвесторів та налагодження випуску нових літаків. Натомість все, що відбувалося, це постійні зміни директорів, протистояння з керівництвом «Укроборонпрому» і періодичні, але стабільні заяви самих робітників про те, що комбінат може дійти і до банкрутства. Побувавши під патронатом «Укроборонпрому», Антонов тепер віддадуть в юрисдикцію новоствореного, а точніше недоствореного Міністерства стратегічних галузей. Але зрештою, заради правди, натяк на зміни таки з'явився. Держава знайшла в собі сили на замовлення – 3 повітряних суден у вітчизняного гіганта. Держава звернула увагу на завод «Антонов» на початку бойових дій на Донбасі. І не тільки тому, що гостро постало питання про переозброєння війська, а й через те, що до цих кривавих подій антоновці працювали в тісній кооперації з російськими авіаконструкторами. І розрив співробітництва, зважаючи на той факт, що з Федерації постачалися комплектуючі, міг зупинити галузь. Але як зараз, так і тоді влада спершу вдавалася до кадрових ротацій на підприємстві. І кожного разу, починаючи з 2014-го, зміна керівництва супроводжувалася скандалами. Ми не пускаємо того чоловіка, кому ми не довіряємо. Він нас уже обманув. Понимаете, один раз. І второй раз ми його не пропустимо сюди. Дело в тому, що не по закону созданы эти все приказы, с нарушением это все организовано. Без согласия трудового коллектива. Він працював у Росії 3 роки, а зараз він приїхав і чогось його зразу ж поставить на генерального конструктора. Кого? Так лай мене вже поставлять. Підсумок 2014-го – лише 2 зібрані 158 ани для кубинських авіаліній і зупинка серійного виробництва. Хоча ще роком раніше, ще до війни на Сході, ставало очевидним – росіяни українцям не помічники. Свого часу вони хотіли придбати аж 70 одиниць 70-ї моделі, пізніше вже 62, згодом 18, а потім і геть замовкли. Ще 2013-го заключний етап випробувань відбувся без участі їхніх експертів. Вони не приїхали попри запрошення, навіть не проінформувавши про вихід з проєкту. Тож, поки Антонов шукав нові ринки, Антонову пообіцяли віднайти кошти для державних замовлень. Відновлення державного замовлення для ДП «Антонов» в контексті його інтеграції до «Укроборонпрому» не лише можливе, але є пріоритетним завданням підприємства і керівництва. Як підприємства, так і оборонпрому. Я би хотів би бачити в державному оборонному замовленні на 2016 рік продукцію «Антонова».
І тоді ж влада вирішує зв'язати подальше життя Антонова з «Укроборонпромом», що супроводжується серією чергових протиріч, починаючи з того, що авіабудівники не розуміють, навіщо в такій управлінській вертикалі додаткова надбудова. Ми розуміємо, що таке підприємство має абсолютно всі можливості для того, щоб бути одним з лідерів у світі щодо авіабудування. Концерн «Укроборонпром», як структура, що була визначена державою як управляюча, може таке нове дихання для цього підприємства зробити. Ми не хочемо робити жодних революцій, ми не хочемо звільняти людей, ми не хочемо переглядати штати. Ми хочемо, щоб нова команда менеджерів, що туди прийде, з використанням того досвіду, який вже створено на цьому підприємстві, ми вже маємо ринки навіть, у нас є попередні домовленості з декількома іноземними партнерами щодо попередніх контрактів на закупівлю майже готових одиниць. Але мене ще рік, і стане зрозуміло, нові менеджери не допомогли. Риторика ж вищого керівництва держави залишиться незмінною. Можемо, ми можемо. Тодішній президент Петро Порошенко запевняє, Антонову до снаги збирати не тільки пасажирські і транспортні літаки, а й бойові. Я ставлю завдання прорахувати всі можливості, уважно вивчити ринок і мені доповісти щодо можливості добудови цих символічних літаків. Це не була бурхлива діяльність, це була її імітація. Антоновці відрапортували навіть про ту роботу, на яку вже ніхто й не очікував, заявивши, що після майже 30-літнього простою знайшли можливість дозбирати, модернізувавши найбільший у світі лайнер. Другу в своїй історії мрію. Кабіна, мабуть, підлежить зміненню. І деякі системи. Навіаційні, радіолокаційні теж підлежать змінению. Будуть конструктора взвешувати, щоб це було і, скажімо, сучасно, щоб це було безпечно літати і, не накладно. З часом життя під крилом «Укроборонпрому» ставало тільки складнішим. На Антонові підрахували – входження до складу концерну призвело лише до зайвих витрат. Так, за вказівкою холдингу, упродовж 2015-2019 підприємство перерахувало в якості допомоги іншим учасникам 74 мільйони гривень, а 2018-2020 – 122 мільйони відшкодувало на утримання самого «Оборонпрому». Профспілкова організація навіть позивалася проти Кабміну, але згодом заяву до суду відкликала. Хоча подейкують, на той момент на Антонові було вже дві профспілки – воістину незалежна і контрольована. Як і керівників, їх постійно теж було двоє, бо один не визнавав рішення про звільнення, а інший одразу ж після призначення воссідав у директорському кріслі. Ми з вами гарно бачимо вже 5 років боротьбу нашого колективу за виживання. 5 років, 6 вже, ми не можемо отримати замовлення. Заспокоювати збурений колектив вкотре заходилася влада. Нова влада. Президент Володимир Зеленський виступив з ініціативою створити на базі Антонова державну авіакомпанію. Міністр інфраструктури Владислав Криклій ще в серпні заявив, стратегія розвитку авіації доопрацьовується, а антонівські залізні птахи будуть задіяні на внутрішніх рейсах. Відтоді єдине зрушення – державне замовлення на 3 військово-транспортні Ан-178. Немало, зважаючи на той факт, що це перше замовлення за всю історію незалежності. Геть мало, з огляду на озвучені плани і чергове перепідпорядкування Антонова, який з-під крила «Укроборонпрому» переходить в управління недоствореного Міністерства з питань стратегічних галузей. На цьому поки що все. Але крапку ми не ставимо. І вже за тиждень нам точно буде про що поговорити. З вами була Анна Кошман і підсумкові новини на Першому діловому. Тож, як то кажуть, далі буде.